Живи у славі, вільна Україно, розквітни у вишиванім вбранні. Від хат сільських до древньої Софії, святкові дзвони на моїй землі. Є дати, які виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення та майбуття. До їх числа, без сумніву, можна віднести день прийняття Конституції України. Саме біля погруддя Тарасу Шевченко на головній площі нашого міста відбувся мітинг з нагоди 25-ї річниці Дня Конституції України. Разом із державним святом наше місто відзначає День молоді. Конституція – це основний закон держави, тому день її прийняття – це свято для всіх громадян. Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і любов батьків безмежно і без краю. Не меркнуть зорі, йдуть у небуття, бо мають право вік світити. Я ж маю право на життя, я мушу гідно жити. Я щаслива тим, що душа співає в єдності родин. Край наш розквітає, українка я. Тож горжусь за спина, вміли друзі, де знає села. Цього дня ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність рідної землі. Біля пам'ятного знаку всім борцям за незалежність усі присутні схилили голови у хвилині мовчання. У святковий день представники підприємств, установ, організацій поклали квіти до пам'ятного знаку всім борцям за незалежність та погруддя Тараса Шевченка.